Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було, і знову сталося. Журналісти з'ясували, що депутат, народний депутат від «Слуг народу», і тут, до речі, без здивувань, В'ячеслав Медяник може проживати в елітному маєтку в котеджному містечку Хутір Ясний під Києвом, який записаний на його няню. Дивна ситуація, збіг обставин. Няня дозволила собі купити маєток десь за $1 мільйон, як оцінили журналісти. Звідки в неї гроші? Невідомо. Чому там живе народний депутат «Слуг народу? Відомо. За даними розслідування Bihus.info, нерухомість оформлена на жінку, яка в телефонних контактах різних людей називається няня, або хатньою прибиральницею, робітницею родини депутата. Така собі Мері Поппінс на мінімалках для «Слуги народу». Не може виконати всі побажання, але на неї можна щось записати. До речі, це не перший випадок. Ми вже бачили, як депутати від «Слуг народу» записували автівки, елітні автівки на своїх водіїв, знайомих або якихось там співробітників. Записували на своїх співмешканок хатинки на Печерських пагорбах, вітанечка Халімону і іншим заступникам голови фракції «Слуга народу». Взагалі, за даними журналістів, будинок площею 370 квадратних метрів з басейном, гаражем, земельною ділянкою в елітному передмісті таки може коштувати близько $1 мільйона, а може і трохи більше. Сам нардеп у коментарях жорстко заперечив, що проживає у цьому маєтку. Він заявив, що його родина мешкає в квартирі в Хуторі Ясному, а будинок належить знайомим, у яких він іноді залишає автомобіль або буває у гостях. В цій історії мене взагалі цікавить інше. Всі розуміють, що відбувається. Заява цього депутата – це окрема історія, хай з нею розбираються правоохоронні органи. І, до речі, саме це мене і цікавить. Лише одне. Коли буде реакція НАЗК, НАБУ і САП, і якою саме вона буде? До речі, Медяника вважають близьким до Офісу президента. Він є заступником члена постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Я підозрюю, що не на літній сесії, на осінній сесії в ПАРЄ з зацікавленістю поставляться до цієї історії, тим більше, що частина вже делегатів від інших країн познайомилися з нею випадково. До речі, ще в жовтні 2019 року спеціалізована антикорупційна прокуратура через декілька місяців після того, як «Слуги народу» стали офіційно депутатами, так от САП відкрила провадження за фактом листування цього самого Медяника, у якому він обговорював, яким шляхом можна вирішити питання з прокурорами. Наслідків, до речі, для Медяника через це не було. А от будинок в його житті з'явився, не його, у няні, а він там просто зупиняється. Ми ж зрозуміємо. І звичайне життя «Слуг Зеленського». У когось династія, де будують дім для Вови поряд з домом Андрія Міндіча і Чернишова, і ми не знаємо, хто цей Вова, а у когось на няню оформлено. І тут відверто найцікавіше. Тому що суди, як стало відомо, завдяки ще одному розслідуванню журналістів, закривають більшість справ корупціонерів, яких виявила НАЗК. І, до речі, не тільки НАЗК. Ще й те, що НАБУ і САП найчастіше більшість справ, які передані до суду за результатами роботи НАЗК у 2020-2026 року, суд закриває через порушення термін притягнення до відповідальності. Брак доказів, тощо, ще якісь дрібниці, але саме строки притягнення, терміни притягнення. Тут найцікавіше – слуги один за одною або одна за одною, там їх і всі, неважливо стать, але всі пройшли через це. Пам'ятаєте? Одного, іншого, третього, п'ятого, десятого і всіх строки, терміни притягнення, якось сатани повезло, пощастило хлопцям і дівчатам. І тут стає запитання. Бо журналісти проаналізували близько 3000 справ, переданих до суду за результатами роботи саме НАЗК, і ви з'ясували, суди знаходять можливості закрити ці справи. Тож Медяник повинен зараз просто тягнути час, якщо НАБУ і САП не захоче все ж таки його догнати. Взагалі, аналіз журналістів показав, що це NGL Media 52% усіх
протоколів, складених НАЗК, суди просто закривають. А в справах про конфлікт інтересів цей показник взагалі сягає 90%. Уявляєте? Ще 5% справа фігурантів визнаються винним, але звільняють від відповідальності. І отут те, що пишуть, що терміни притягнення до відповідальності, брак доказів і малозначність порушення. Останнє без запитань. Але перше, терміни притягнення, ну це ж використовується вже як універсальний інструмент для того, щоб уникнути відповідальності. До речі, якщо ви думаєте, що тільки Медяник уникає, почекайте, а нардеп від «Слуги народу», якого Володимир Олександрович Зеленський привів в 2019 році до парламенту Кузьміних. Ну, пам'ятаєте, за декілька днів ще до повномасштабного вторгнення його взяли в Житомирі, як він отримав щось там хабар, вимагав $20,000 в еквіваленті, або взяв хабар в еквіваленті, за те, що лобіював чиїсь інтереси на тендері в лікарні. Пригадали? Так от він зараз не приходить на суди. Чому? Тому що в Іспанії. Ні, офіційна інформація, він поїхав працювати туди по профілю своєму, бо треба зустрічатися з парламентарями з інших країн, обговорювати і все інше. А по факту що завгодно робить, аби уникати відповідальності і не приходити. До речі, те ж саме зі ще одним слугою, того, який, пам'ятаєте, що про нього писали, що він там вкрав 4 бутилки пива, що його затримали поліцейські в стані наркотичного сп'яніння, що чудову людину взагалі привів до парламенту Володимир Олександрович Зеленський в 2012 році. Мова про народного депутата Юрченка, ну той, який на записах каже, тут всі хочуть свій шмат пирога, і я хочу свій шмат пирога. Дивна ситуація. Якось такого лайна провів. Так от, той теж не приходить на засідання, тягне час. А потім, вибачте, терміни притягнення закінчилися, тому взагалі величезна проблема з цією історією. І починаючи з 24-го року, кількість виграних НАЗК справ у суді зросла приблизно до 60%. Проте статистика покращилася насамперед завдяки справам про несвоєчасне звітування політичних партій. А по особистостям, от як зараз ми розповідаємо, все навпаки. І тут найцікавіше. Поясню, про що йде мова. Переважна більшість людей розуміє, що відповідальність може настати. І тому затягують справи. До речі, є ще одна така історія. З колишнім заступником генпрокурора Вербицьким. По ньому взагалі пауза. Дуже цікаво. Хоча НАЗК знайшло всі докази і далі НАБУ і САП не дуже хочуть цим займатися. Дивна ситуація, не знаю чому, але саме так. Хоча, знаєте, останнім часом НАЗК все перевіряє автоматично. Береться декларація, яку подає декларант, там, депутат, прокурор, суддя, хто завгодно, міністр, президент. І перевіряється, чи співпадає інформація про його майновий стан з тим, що він забув. Далі йому повідомляється. Ну, якщо він не знає, до речі, декларант, наприклад, будинок його чи не його в династії, тоді дуже важко це довести. А ще паралельно деякі декларації відбираються на окрему поглиблену перевірку, які проводять безпосередньо працівники НАЗК і задіяна система логічного та арифметичного контролю. І от тут на поглиблену перевірку щороку потрапляє лише близько 1000 декларацій. Дивним чином жоден з тих, хто сьогодні є топовими такими персонажами, якось дивно проходили перевірку. Якщо хтось має сумніви, нагадаємо, що наочно тут є нещодавний кейс з колишнім міністром енергетики Германом Галущенко, якого НАБУ затримала за підозру у відмиванні близько $12 мільйонів через офшорні компанії. При цьому його декларація успішно проходила цю автоматичну перевірку. Що можу сказати? Що кажуть ГОшка Transparency International? По недостовірних відомостях виявляють багато порушень, а необґрунтованих активів і ознак незаконного збагачення значно менше. А це якраз і формує головний запит суспільства і міжнародних партнерів. Почекайте, повертаємось до Халімона. Всі ж пам'ятають цю історію? Де відповідальність? Він купив на початку повномасштабного вторгнення дім на Печерських пагорбах, записали його на його співмешканку. Ніхто нічого не довів. Все. Що далі? Про що йде мова? Тому, коли ми кажемо про такі виявлені факти, тут головне розуміти. Вони всі вважають, що будуть непокарані. І так і буде, поки вони залишаються владою. І поки не пройде реформування всіх тих органів, які повинні їх переслідувати і доводити їх провину і карати. Бажано не формально, а
по фактах. Дякую, якщо ви розумієте, про що я. І слідкуйте уважно. Далі буде більше інформації. Дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і прокоментували. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.